Вже традиційний вишиванковий мегамарш в Одесі, який щороку розпочинають з виконання гімну України. Тільки після цього під патріотичні гасла усі учасники рушають запланованим маршрутом. Від пасажу йдуть вулицею Дерибасівською, прямують у бік Приморського бульвару. Одна, єдина, соборна Україна! Не дивлячись на те, що температура повітря в тіні у цей день близько 32 градусів, до заходу долучилися порядку тисячі людей. Це переважно одесити, які доєднуються до мегамаршу щороку. Серед них також велика кількість дітей. Мені так приємно відчувати те, що є такі люди, які поважають батьківщину свою та люблять її. Я пам'ятаю, коли мені було десь 8 років, ми ходили, було дуже круто, весело, мені дуже сподобалось. Серед учасників чимало кримських татар, адже цього року дата мегамаршу вперше співпала з Днем кримсько-татарського прапору. Саме тому марш вишиванок став свого роду продовженням заходів, приурочених до цього дня. Вранці відбувся вже автопробіг до Дня кримсько-татарського прапору. І якраз фініш – це початок мегамаршу у вишиванках. Мегамарш у вишиванках об'єднує всіх. У нас є дуже класне гасло – від дорослих до малих мегамарш єднає всіх. Бо так і є. Дійсно, всіх єднає. І сьогодні я впевнена, що люди отримують максимальний позитив, задоволення. Для деяких учасників цей захід особливо важливий та символічний. Наприклад, Арсен Абібулаєв каже, рідний Крим йому разом із сім'єю довелося покинути у 2014 році. Наразі він долучився до заходу разом із своїми дітьми. Каже, йому важливо, аби вони пам'ятали своє коріння, поважали народ та країну, в якій живуть. Сьогодні в нас дуже велике свято, День кримськотатарського прапору. Тому ми його поважаємо. Ми так розуміємо, що сьогодні День прапора співпався з годиною вишиванок. Тому ми вирішили долучитися до цього заходу теж. Загалом в Україні мегамарш вперше провели ще у 2006 році у Києві. Далі традицію перейняли й інші міста. Зазвичай його проводять наприкінці травня, втім цього року в Одесі перенесли на літо через карантинні обмеження. А от у Києві зовсім скасували. Тож столичні організатори вперше приїхали на мегамарш до Одеси. Ми вирішили приїхати в Одесу, подивитися, як це тут відбувається. Відчути дух одеського мегамаршу, тому що ніяких там настанов з Києва немає, як це має бути. Тобто є одна ідея мегамаршу, а кожен робить по-своєму. І це класно відчути, як це роблять інші. Завершився мегамарш на Думській площі. Там для учасників провели концерт зі співами та народними танцями. Ксенія Козак, Єгор Коваль, Перший міський.